27 березня у неділю у храмі Миколая Чернецького та новомучеників Української греко-католицької церкви села Підгірці перебуватимуть мощі святої Параскеви П'ятниці. Життя святої Параскеви відомо, що за її молитвами і заступництвом вірні отримували зцілення від недух, заступництво перед ворожбитством. Адже ця свята великомучениця постраждала за чистоту віри і не прийняла язичництво. Опісля 3 квітня мощі святої побувають у селі Сухота, де вірні зможуть приступити і просити у святої допомоги. Настоятель храму Миколая Чернецького та новомучеників Української греко-католицької церкви села Підгірці отець Тарас Дзьоба запрошує усіх бажаючих приступити до мощей у цей благодатний час Великого посту.